Шановні вчителі, дорогі учні, сьогодні наш такий захід буде присвячений десь такому національно-патріотичному вихованню. Так, це було зимою 2014 року, я сам собі десь дав, дав таке слово, що я обов'язково, як вдасться таке зробити, обов'язково привезу до нас на Надвірнянщину хлопців із всеукраїнської громадської організації «Сокіл». Так як я тоді побачив у Пісках, ну, так сталося, що коли я приїхав до села Піски Донецької області, тоді йшла така, скажімо, повномасштабна війна, і приїхали хлопці тоді із Черкащини, тоді був якраз мій побратим Юрко. І коли мені здавалося, що я великий вояк, бо у свій час прийшлося служити в Псковській десантній дивізії, то ці хлопці мені показали, що вони знають і вміють набагато більше. І я зрозумів, що над цим треба буде працювати. І сьогодні я хотів би вам представити тут свого побратима, заступника командира Карпатської Січі, заступника командира Легіону Свободи, а також керівника, як я вже говорив, громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Сокіл». Побратим Юрко Черкащин на псевдо Чорнота. Будь ласка, Юрко. Я хочу зачитати один пост Фейсбуку, щоб вам було зрозуміло. Так? Один єдиний. Я багато вас слів, багато часу не заберу. Це якраз пост про нашого героя, який зараз з нами. Такі 25 років можна прожити лише в Україні. І лише в цей час. Він був молодшим сержантом та обіймав посаду заступника командира роти. У 2014-му стояв біля джерел створення батальйону, сформувавши перший взвод із найближчих побратимів. І ще в школі почав працювати на заводі. Не тягнув гроші з батьківських кишень, а впахував столяром на штатнику. Студентські роки були не менш хардкорними, тоді заробляв на будівництві. Таке життя за поширеним стереотипом мало би привести молоду людину на дно соціуму. Але він знову ламає шаблон. Розвивається у сильного лідера, досліджує національно визвольний рух, шукає однодумців у сучасному правому русі. 2010 року знайшов те, що шукав. ВО «Свобода», ВГО «Сокіл». Табори, марші, протистояння русифікації та окупації, депутатська робота в Бориславській міській раді. На Майдані командир служби швидкого реагування революційної Київради. На його плечі лягло утримання найближчих барикад, спілкування з найнеприємнішими відвідувачами Майдану. Потім формування Січі. За півроку створення окремої добровольчої чоти «Карпатська Січ» за його активної участі. У листопаді 2015-го його було тяжко поранено у Пісках. З такими ранами виживають лише борці. Щойно з лікарні відразу вир боротьби за несправедливо звинувачених побратимів захисників Конституції. Паралельно проводить зі школярами заняття зброєзнавства і тактики. Людина-вогонь, практик та ідеолог сучасного українського націоналістичного руху. Людина-легенда, чудовий повідач. Командир ВГО «Сокіл», заступник командира Легіону Свободи Юрій Чекас, Черкащин, псевдо Чорнота. Прошу. Насправді це все дуже голосно сказано. Я з вашого дозволу зніму кілік, бо у вас так жарко, що я зараз просто розтоплюся. А не жарко? Куртки поскидайте, бо ви зараз... Так, сидять. У мене просто вже одна школа просто пальчиться. Так, все, що тільки що читали, візьміть і забудьте, добре? Отже, давайте так, домовимося з вами. Я не є викладач, я не є фаховий вчитель. Я кілька років тому сам сидів за шкільною студентською партою. От всі мої побратими теж до сих пір за нею сидять, до студентської маю на увазі. Не може бути стільки років людина в одній школі. Тому те, що зараз буде відбуватися, це не урок. Взагалі зараз забудьте, що у школі, почувайте себе, поводьтеся максимально неформально, але в рамках пристойності. Те, що в нас зараз буде, це не урок, це зустріч, це бесіда, тому прошу сприймати нас як рівних рівних. Якщо в процесі того, що ми будемо показувати, чи тут на столі, чи на екрані, чи взагалі те, про що ми будемо говорити, у вас виникатимуть якісь запитання, ну не соромтеся, давайте в них відповідь, якщо мені вистачить голові клепки, я там на них відповідь. Домовились? Якось невпевнено, так? Давай. Гаразд, добре. Буду надіятися, що впевненість з'явиться трошки пізніше.
все ж таки з'явиться. Що ж, ви всі прекрасно знаєте, що ми живемо в країні, яка третій рік перебуває у стані неоголошеної війни. Воюємо ми з тими самими ворогами, з якими воювали наші предки, це московські окупанти. Проблематика в тому, що сучасна, важко її назвати українською, але влада цинічно називає це, що у нас відбувається на сході країни, не війною, а антитерористичною операцією, яка мала би тривати там кілька годин, а триває там вже скільки, четвертий рік майже основний. І пригадайте, тоді от 2014 рік, коли тільки ми оговталися від Революції Гідності, тільки роздуплилися від своїх внутрішніх потрясінь, вигнали з України Януковича, і одразу нас москалі віджимають Крим, потім з'являються непонятні такі пасажири, як Гіркін, Стрілков, Безлір, Захарченко, там Болотов там, і інші такі різні нехороші люди, які починають захоплювати там ОДА, будинок СБУ в Донецьку, захоплювати Ревідівки в Слов'янську, в Краматорську, в Красному Лимані. Починається такий феєричний двіж 2 травня в Одесі, коли силові структури були незрозуміло на чиїй стороні. І тоді прості українці, молоді люди, українські націоналісти, майбутні добровольці, футбольні фанати фактично своїми силами відбили Одесу від цих сепаратистів, від терористів, перетворили їхню основу цього групування на так звану Копчому Соні, будинку проспілок. Тоді в українців, української нації був такий великий порив, що от почалась війна, треба захищати українську націю, захищати свою державу. У нас були тоді черги в військомат, але паралельно з тим більшість нашого суспільства не була готова до війни ні фізично, ні морально. Армія в нас була вже в жалюгідному стані. Та відсотків 90, напевно, людей говорили, як же так, Росія так підступно віроломно на нас напала. Це ж наші стратегічні партнери, як же, русські ж наші браття. І тільки маленький відсоток українців, це в більшості українські націоналісти, які говорили, що насправді Росія це не стратегічний партнер, а стратегічний ворог. І що вони переслідують ті самі цілі, що переслідували раніше. У нас військові конфлікти з москалями були всю історію буквально від смерті Богдана Хмельницького, тоді коли Виговський дав їм тягла під Конотопом. І дотепер, до сьогоднішнього ранку, коли досі продовжуються обстріли, перестрілки на фронтах на Донбасі і Луганщині. І тут не ми стоїмо як якісь окупанти, агресори, ми не намагаємося нікого завоювати, нікого підкорити. Це завжди кацапи лізуть на нашу територію, хочуть зруйнувати нашу державу, хоч вона і так не ідеальна. Хочуть окупувати наші землі, використати ресурси і загнати або знищити рабство українців, простих людей. Тобто всіх присутніх у цьому приміщенні. І для нас ця війна є визвольною, для нас вона є священною. От зараз, з 2014 року, минуло 3 роки вже таких добрих. І коли гуляєш по центру Надвірної чи Івано-Франківська, в тебе немає відчуття, що ти живеш у воюючій країні, правда? Ну, танки не їздять, люди в формі не ходять на кожному кроці. Ну, потрапляються, але не так часто. Здається, що війна це десь там далеко. Та навіть не війна, а то, як про яке там де-де-де, там, коли гортаєш стіну ВКонтакті, там десь когось у друзів спливає в новинах там, про те, що там десь АТО якесь відбувається. За 1000 кілометрів там, в Донецькій і Луганській області більшість із нас навіть толком ніколи не знало, де ці дві області знаходились. Такі два апендицита на карті України десь там на сході. Знали про них тільки ті, кого війна торкнулася особисто, чиї близькі, або родичі, або батьки опинилися на війні, або кому довелося там жити. І зараз взагалі усвідомлення, що ці всі події, про які я розказую, вони відбуваються не те, що навіть не в нашій країні, а не в нашій реальності, а десь в паралельному світі. Але насправді вони відбуваються з нашою країною. Тут дуже багато українців мають безпосереднє відношення до цих подій. Змоделюємо ситуацію. От ми воюємо із Російською імперією, яка замінила назву імперія на федерацію, але, в принципі, нічого від цього не змінилося. Це як була унітарна держава з імперіалістичними намірами, такою вона лишилася. Керує нею такий собі Володя Путін, який має в Україні таку цікаву, як сказав, екстравагантну кличку
Ну, я не буду її називати, в школі не пасує трохи, принаймні, з запарницею говорити, але ви і так її знаєте. І людина, яка не зовсім, можна сказати, що вона адекватна, і може стрелити що-небудь у голову, щось таке надзвичайне, але це може статися. Як, наприклад, висадити завтра в центрі Надвірної парашутистів історії таки Псковської десантної дивізії. Якщо це станеться, війна тоді буде не за тисячу кілометрів десь там на Донбасі, а війна буде тут. Війна буде довкола вас, буде в ваших домівках, на ваших вулицях, в вашому місті. Вона стане справою кожного із вас. Можливо, тоді вам доведеться брати в руки зброю чи якісь інші засоби замість неї. І захищати своє життя, життя своєї родини, захищати свою домівку, своє рідне місто і в кінці кінців свою країну. Ну, теж звучить як фантастика, правда ж? Ну, типу, там, прийшов якийсь чувак, надивився фільмів, там, бойовиків про війну, і розказує тут про якихось парашутистів у 2017 році в Надвірній. Абсурд, правда? А так само абсурдно виглядала і анексія Криму у 2014 році. Так само фантастикою виглядав загін Гіркіна-Стрілкова, який перетнув кордон з Україною і захопив Слов'янськ. Так само і війна. Із використання танків, градів, авіації в 21 столітті на території України виглядало чимось фантастичним і нереальним. Правда ж? Але вона стала нашою реальністю, вона стала нашою дійсністю. І тому ми не застраховані від того, що можемо побачити російських військових через тиждень тут, на території Франківщини, у серці Галичини. Тому сьогодні ми поговоримо на тематику. А що нам робити, якщо війна прийде в наш дім? Сьогодні ми покажемо вам елементи екіпірування сучасного українського воїна-добровольця. Певні елементи озброєння, легкого, важкого, певні елементи взаємодії. Що нам брати, за що нам хапатися, якщо ми опиняємося в центрі бойових дій? Як нам вижити і як відстояти свою честь, гідність, своє життя і життя своєї родини? Від абстрактного перейдемо до більш конкретного. І мені треба буде доброволець із числа присутніх, хто самий здоровий з вас. Самого здорового. Зараз Олексій приміряє один із елементів екіпіровки, один із основних елементів екіпіровки, який називається в нас бронежилет. Це мій особистий бронежилет, який мені доводилося таскати в 14-15 роках. Чокол на цьому бронежилеті в нас... Покатаєте? Прошу, по танку покатаєте. Я, на жаль, приїхав на бусі, а не на танку. У мене немає водійського посвідчення, яке дозволяло категорію танк. Бронежилет, чохол британського виробництва, пластини українського виробництва, пластини класу захисту 5+, витримують попадання із автомату Калашникова калібром 7,62, кулею бронебійно-запалювальної Б-32, особисто перевіряв, чесне слово. Кому цікаво, хочете наочно перевірити, після нашої бесіди можемо дістати задню пластину, покажу стрілку від кулі. Вона всередині не залізла, залишилася після себе. Ну, у мене рада. В тебе стріляти? Треба. Ще нам, може, і згодишся, та й патрони сьогодні дорогі досить, щоб розпочати. Отже, чохол у нас кольору, ну він камуфляжний колір МТП або мультикам, ну дуже схожий на цей колір, яка в мене уніформа. Система молі – це кріплення, на які кріпляться різного роду підсумки. Там під магазини, під аптечку, під снаряди, під гранати, там різні додаткові підсумки, під телефон, під рацію, під бутерброд, під будь-що. Система молі, вона зручна тим, що можна змінити конфігурацію, і кожен боєць може сам собі підігнати, поставити підсумок в те місце, де йому зручно. В залежності від росту, від того, правша він чи лівша він, як йому зручно, так він собі виставляє. Ось для прикладу, тут у нас з боку підсумок під магазини. Дайте магазин. А, в нього все з собою. Підсумок під автоматні магазини. Як сюди влазить як магазин 5,45, так і магазин 7,62.
розкипається на ліпучку, кипиться на молі. Зверху у нас підсумок для рації, рація у нас тут всередині. Про суму рації ми поговоримо трошки пізніше. Скажу лише одне, що він знаходиться дуже близько до голови, для того, щоб якщо треба передати інформацію. Ми не діставали рацію з підсумка, якийсь десь там на поясі у вас знаходиться, чи ще десь. А просто прямо через нього зажали кнопку і передали там будь-яку інформацію, яку треба передати своїм побратимам. Тут у нас збоку, ну повернись праворуч, збоку у нас знаходиться ось такий підсумок для скидування пустих магазинів. Коли ми в спокійному стані, коли там їдемо в машині чи там вертаємося з магазину, ми його носимо з мотом. Тільки ми приступаємо до виконання якогось завдання, чи це там наступ, прикриття відступу, там зачистка, чи просто банальне бойове чергування, ми його відкриваємо. Сюди в цей підсумок ми скидаємо пусті магазини. От ми відстріляли 30 патронів, магазин від'єднали, ми що не будемо викидувати? Життя це не Counter-Strike і не кіно. Тут якщо викинеш усі магазини, не буде куди заряджати потім патрони. Якщо не буде куди заряджати патрони, то автомат перетворюється на 3-кілограмову металеву палку, якою можна непогано битися, правда, якщо встигнеш добігти до ворога. Тому ми пустий магазин кидаємо в такий от зручний підсумок. Сюди ми також можемо кинути кулеметну стрічку, коли вона в нас закінчилася, кидаємо її сюди, коли вона пуста. Ця спина в цій системі молі, сюди можна повісити більші підсумки, які можна складати снаряди до гранатомета, там додаткові боєприпаси в пачках. Ліворуч. Тут у нас є ще дві такі от лямки, вони на ліпушці приклеєні. Якщо, допустимо, диви господи, Олексій зачепить кулею чи осколком, щоб ми його витягнули із зони, яка обстрілюється, ну не будемо його за вухо тягнути. Ми беремо за цю лямку і тягнемо. Або якщо ми з Олексієм працюємо в парі, він перший номер, я другий номер, працюємо на зачистці. І в нас контакт з ворогом, коли Олексій не встигає підняти свою зброю і вистрілити на випередження. Тоді мені треба його смикнути на себе, щоб витягнути його з лінії вогню. От для цього нам потрібні ці лямки. Заклеються вони на ліпучки, щоб вони не зачіпалися за всякі там гачки, дротики, там, гілки і так далі. Оскільки тут немає ще патронів в магазинах, немає патронів в пачках, немає аптечки, гранат немає, немає димових шашок, сигнальних ракетниць і іншого всякого спорядження, яке може знадобитися воїну при виконанні тої чи іншої операції. Так, наступний елемент захисту, це у нас, де він, ось, шолом. Каска з матеріалу кевлар. Ось ця каска у нас, це теж мій шолом, це шолом мого батька. Вона у нас із матеріалу кевлар, італійського виробництва. Зверху тут також чохол, камуфляжний, МТП, мультикам. Зверху такі от резинки, в які можна натикати гілочок там всякої соломи і прикинутися там кущиком десь у чистому полі, щоб ворог думав, що це кущі наступають, а не укропська. І третьому пасмалу. Хорошо відбувається світло сонця і створює бліки. А бліки видно навіть за кілька кілометрів. Тому ворог може нас побачити завдяки цим блікам, ще навіть не побачивши самого угрупування військ, просто побачить: «О, Василій Іванович, а що це за 100 бліків йде там за 1,5 кілометра? Це укропи, мабуть». Тому ми їх, коли не використовуємо безпосередньо на очах, ховаємо в такі от чохли. Навіщо нам взагалі окуляри, якщо вони створюють бліки? Ми їдемо, допустимо, на техніці зверху. Там в машині, чи в КамАЗі зверху, чи просто на БМП в колоні. Очі нам вітер, очі починають сльозитися, ми не бачимо те, що відбувається довкола. А ми повинні завжди дивитися по своїм секторам на 360 градусів, що відбувається довкола, щоб не потрапити в засаду. Тому ми замотуємо дихальні шляхи там арафаткою, шарфом, бафом, балаклавою, на очі одягаємо окуляри. І таким чином вони в нас не зв'язаться. Ми не дихаємо вихлопними газами, які валять просто наші скомина із попередньої бронемашини, яка їде перед нами. Що суттєво спрощує нам життя при пересуванні. Витримує ця каска дрібні осколки, пістолетні кулі. От, скажімо, цю каску перевіряли 9-мм кулею з пістолета Макарова. Тут вона зайшла, тут вона вийшла. Всередину вона не зайшла, всередині матерії вона просто зробила рикошет вгору. Тобто, якби це сталося у бійця на голові, і каска була б не пристебнута, конкретно ця, ну то він би отримав би забій або струс головного мозку, але залишився при цьому живим. В принципі, всі ці ураження, вони ефективно лікуються, і боєць може продовжувати далі нормально жити і захищати свою батьківщину.
Буває так, що на фронті воєць отримує травми, які бувають не тільки від куль, там, осколків, ще від всякої нечисті, яка летить із боку московських окупантів, але й банальні травми, які трапляються і в мирному житті. Там під ногами пите скло знаходиться, будівельне сміття, там плитки, куски, арматура торчить із бетону, така гостра, заточена, красива. І тут вилазить із-за вугла якийсь Альоша, твій антагоніст, із підвола, де звідкись, який хоче випустити в Олексія чергу із автомата. Що робить Олексій? В першу чергу він займає блискавичну позицію для стрільби з коліна. Тобто фактично падає на коліно для того, щоб одразу скинути зброю і вистрелити на випередження. Але там арматура, бите скло, він падає на неї, травмує собі жахливо коліно, оскільки удар досить сильний, і ще й отримує від Альоши чергу. Щоб цього не сталося, мудрі вуйки придумали ось такі от засоби захисту, як наколінники. Всередині вони поролонові, ззовні вони пластикові. Але водночас, ну, вони досить міцні, але водночас їх гнучкі. Вони не покликані, щоб там ловити осколки, кулі чи так далі. Вони покликані, щоб зм'якшувати удари об тверді поверхні. Звичайно, якщо я його одіну і скочу з другого поверху, я ноги собі поламаю. Ну, це ідіотизм. Тому не робіть так. Але от такі от падіння із півметрової висоти, із висоти коліна на землю, вони захищають. Вони є це вкрай необхідна річ, коли ви ведете бойові дії в місті, або там, де бетон, асфальт, там, просто яка-небудь тверда підлога чи банально каміння. Де стрільби з коліна. Тому ми відверто кажучи одягаємо їх літом, і то не завжди. Але, тим не менше, такий от елемент захисту є. Мені не важко? Ні. Якщо в тому ж це кажи, воно з непривички може брати потім м'язок. Так, то, якщо вже трапилось так, що боєць отримав поранення чи травму бойову, йому слід надати першу домедичну допомогу. Першу допомогу надає йому або медик, або санітар якийсь, або побратим його, якщо немає медиків. А в ідеальному випадку він сам собі має надавати цю допомогу. Робить він це за допомогою аптечки. Аптечка носиться в нас, може носитися в такому чохлі, який кріпиться або на ремінь, або ось на систему молів. Так от молів виглядає зсередини, це мілякта, бо воно прив'язується до бронежилета, там, ну, в будь-якому місці, де вам зручно. В аптеці ми носимо набір з таких от медикаментів, які в нас компактно складені. Це бойова аптечка. Сюди ми не кладемо речі, які в нас часто бувають у звичайній цивільній аптечці, там, автомобільній аптечці, наприклад. Сюди ми не кладемо градусник. Сюди ми не кладемо прилад для вимірювання тиску. Нам тут абсолютно не потрібен сироп від кашлю доктора Тайса. Нам не потрібні тут таблетки від поносу. Тут потрібні такі речі, які необхідні для порятунку життя воїна при отриманні бойових поранень чи травм. Тут у нас є джути. Можна класти старі радянські, але вони рвуться резиною. Тому кладуться більш сучасні речі із міцніших матеріалів. Кладуться кровоспинні засоби, кладуться перев'язувальні матеріали, бандажі, індивідуальні перев'язувальні пакети. Кладуться сюди бинти, кладуться лейкопластирі і інші речі. Я не буду на всьому зупинятися, я тільки поговорю про деякі моменти, які пригодилися свого часу в житті, на яких я хотів би заакцентувати. Все тут є важливим, але не все, на щастя, довелось використовувати. Ось така от у нас є річ, аптечку кладеться, це фольга. Ти спалився в тому вигляді. В такому ось варіанті, як виглядають мої друзі, вона виглядає рукою. Навіщо нам насправді фольга? Якщо відійти від оцих дуже жахливих звичок, про які ви засміялися. Фольга – це матеріал, який є теплоізоляційним. Якщо воїн отримав кровотечу, він втрачає кров, він починає в прямому сенсі остивати. Тоді буквально втратити там температуру тіла, якщо впаде хоча б на 2 градуси, це може мати вже фатальні наслідки. Тому треба йому обмотати цією фольгою частини тіла, які випромінюють найбільше тепло. Це груди і спина. Також ще голова, але на голову ми одягаємо шапку банально, і от вирішує більшість проблем в цьому випадку. Був живий приклад 4 листопада 2014 року. На самому день народження
один із моїх добрих побратимів, моїх друзів, зробив мені подарунок. Отримав осколочне поранення в селі Піски від ворожого міномету. І в нього була досить сильна кровотеча, в нього поранення було десь отут, було зачеплено, здається, чи то підключичну артерію. Ну, одним словом, кров так ляла добротно. Йому наклали Целокс, кровоспинний препарат, він також тут є в аптечці. І під обстрілом ми його вивозили з Пісків в госпіталь тодішнього міста Красноармійськ. І він скаржився, ну ми везли його в джипі працювала пічка на всю катушку. І він скаржився, що хлопці, мені холодно. Тоді ми не розуміли, ну, у нас не було цієї фольги на той момент, щоб просто його окутати нею, і він не втрачав температуру тіла. Ще одна така от річ, ну якщо із рештою речей в аптеці, кожен, навіть кожен із вас спокійно розбереться, там немає нічого надзвичайного, то складнішою є ось така от річ. Я думав, я думав, що це фломастер спочатку, але потім мені неотесаному добі, знаючи люди, пояснили, що це таке. Це насправді декомпресійна голка. Навіщо нам декомпресійна голка? Вона голка всередині. Колоти. Правильно, колоти. Я не знаю, просто колоти, а колоти. Вона потрібна, якщо воїн отримав поранення легень, і повітря із легень починає потрапляти у плевральну порожнину. На хлопський розум повітря з легень починає попадати під ребра, під шкіру, забивати всю оцю порожнину, і легені не мають куди розширюватися, не мають де дихати. Людина може від цього померти. Процес відбувається в незалежності від того, при пам'яті людина чи не при пам'яті, вона це не контролює. Тоді треба зняти цю смужечку, просто відкрутити, дістати цю голку, і є конкретне оприділене місце на тілі людини, яке треба взяти цією голкою і холоднокровно пробити її груди. Випустити із грудей зайве повітря. От я так само кривився. Я цю голку у своїй аптеці, коли служив 14-15 рік, я її не носив. Тому що от я так само кривився, думав, ну як же я зможу пробити людині ще й побратиму груди голкою, отак. І життя зіграло зі мною злий жарт. Сталося так, що 10 листопада 15-го року поранення легень отримав. Ну, трошки облажався, зловив кулю від ворожого кулеметника, точніше дві штуки, і мені пробило легень. Коли мене завезли в госпіталь, там все перерили, ну немає цієї голки. І мій добрий друг, медик Ігор Садівничий з Києва, позивний Йорк, він десь знайшов цю голку, відкрив її, пробив мені груди, каже, звідти пішов такий звук. Нам про нього розказували ці медики-інструктори, але він його вживу почув вперше. І дякуючи тому, що він знайшов цю голку, яку я балбес з собою не носив, дякуючи тому, що він настільки фахово зробив ці дії, я зараз маю можливість стояти з вами і дивитися в ваші ясні очі. Якщо це основна артерія була, по якій намагалися і все перенаступати, у нас там позиції були, то одним словом дорога прострілювалася з обох сторін, чим лиш не хочеш, але факт того, що підвал, де ми ночували, де ми жили, де було розташування мого взводу, був з одного боку дороги, а позиція була з іншого боку дороги. Зробити це з однієї сторони неможливо було, бо з того боку дороги, де була позиція, всі підвали були вже зруйновані давно артилерією. І нам доводилося там по купу разів за день перебігати туди-сюди, туди-сюди, там БК доносити, міняти людей на позиції, там перевіряти, обходи робити, щоб все було нормально, там зброю чистити, носити і так далі. І бували такі випадки, що нас прижимали на цій дорозі і снайпера, і кулеметним вогнем, там утьос 12,7 калібру прострілював. Один раз я там під гради попав на машині, я не знаю, чудом ми тільки тоді вижили, що в машині жодного осколку не було, хоча ракети впали попереду і позаду. І досить така типова ситуація була, коли боєць отримував поранення власне на цій дорозі. І якщо допустимо, ми рухаємося там відділенням. Відділення це 10 чоловік, там плюс-мінус, в залежності від роду військ. Одного із нашого поранили на такій дорозі. Ми не будемо там бігти толпою і його забирати. Так, да, це героїчно, це благородно, але це тупо, бо нас всіх там і положить. Особливо, якщо стріляє снайпер, він може спеціально поранити, тільки поранити одного, бо знає, що українці своїх не кидають і полізуть за ним, щоб перестріляти, просто решту нас перестріляє як кроликів.
Тому в першу чергу, що ми робимо, це оцінюємо ситуацію, намагаємося вирахувати, звідки вівся вогонь. Зв'язуємося по рації із сусідами, може хтось бачив з інших точок, звідки стріляли по нам. Самі заповзаємо за якесь укриття і кричимо нашому пораненому побратиму. Василю, поранили? Так, куди? Праву ногу, в литку. Кровотеча є? Є, сильна. Аптечку маєш? Маєш. Давай через це, через не можу, через прокльони, через матюки, діставай собі жгут, накладай його на ногу, зупиняй кровотечу, ми зараз скинемо тобі линву, зашпиляйся, ми тебе витягнемо. Ніхто за ним туди не полізе. Життя це не фільм врятувати рядового Райана, коли щоб врятувати одного рядового, американці відправляють на убій цілу розвідувальну групу, яка гине, але завдання виконує. Кожен боєць має носити у себе на екіпіровці, або на бронежилеті, зачепивши його, або просто банально на ремінь, такий от або схожої комплектації маленький металевий карабінчик. Його можна розкрутити і за гачок зачепити линву, трос, будь-яку мотузку, за яку вас побратими можуть витягнути із дуже такого незручного становища, про яке ми щойно говорили. Але бувають ситуації, говорю чесно, має носити кожен, але є далеко не в кожного. Не тому, що він дорогий, або просто роздолбає, тому не всі його носять. Линва може порватися, линву могло віддати комусь, там, саперам, допустимо, для розмінування. Там. Ну, немає їм. Ну, не лишимо ми ж його там. Нам треба його забирати при будь-якому розкладі. Тоді нам треба створити візуальну перешкоду, щоб ворог не бачив, що ми робимо. Візуальну перешкоду ми створюємо у вигляді димової завіси. Створити її нам допомагає така от чудова штука, старенька річ, але ефективно працює, як ручна димова граната РДГ-2Б. Відома ще в народі як димовуха, це не злочин. Використовується вона дуже просто, легка і практична, зручна і компактна. Бачите, тут є в нас два такі мотузки, лямки такі собі, ми їх висмикуємо. Вони видьоргують за собою оці от бордового кольору круги, з іншої сторони яких в нас знаходиться кресло. Воно на вигляд є чимось середнім між креслом на сірниковій упаковці і наждачним папером. У ній є запал, крешемо об запал, знову колеса знімаємо, крешемо об запал, зболтуємо, тільки обов'язково треба вирвати дві з двох сторін, якщо вирвати з одної, може вибухнути в руках, що неприємно. Зболтуємо її і зі всієї дурі кидаємо вперед. Через кілька секунд у нас буде стільки диму, що якби я це здурів і зробив тут зараз у приміщенні, то тут тиждень би, напевно, заняття би не змогли проводити. Але я цього робити не буду, і вам наполегливо цього робити не рекомендую. Якщо все ж таки ви захочете це зробити самостійно, не говоріть нікому, що я вам про це розказую. А це ж на камеру знімається. Чому димову завісу треба робити перед місцем, де ми проводимо які-небудь маневри? Чи забираємо раненого, чи просто переміняємо позицію? Якщо ми зробимо у місті, де ми проводимо маневр, ми просто в цьому диму не будемо нічого бачити. Він дуже густий і доволі їдкий. Але він як є перешкодою, так водночас є і орієнтир. Вороги не будуть бачити, що відбувається в диму, але вони будуть бачити сам дим і можуть на дим навести, скажімо, артилерію. Або хоча б якийсь там автоматичний гранатомет, АГС-17 полум'я, наприклад. Тому робимо дим перед точкою, де ми проводимо маневр. Якщо цього диму нам мало, всякі в житті буває, вітер там швидко здуває його, або дуже велика відкрита місцевість, нам на допомогу приходить Нам приходить на допомогу отака от чудова димова шашка ДМ-11. Вона набагато потужніша, ну якщо цього би тут на тиждень хватило, ну цього десь на тижня 3-4. Чому річ? Мене звідси вижив. А мені треба довести зустріч таки. Після зустрічі. Купити собі димові шашки, чи ні, я не буду говорити до кінця. А то я піду потім як співучасник цього діяння. Вона потужніша, але вона складніша в використанні. Якщо там корпус паперовий з картону, вона легенька і легко носити в себе на бронежилеті, то це досить така важкувата, металевий корпус. Щоб запустити її в дію, в неї в комплекті йде запал, який треба вставляти в неї. Іде в комплекті спеціальний гострий ключ, яким дірявляться дірки. Треба зробити 6 дірок. 5 по контуру і одну посередині, щоб вставити запал.
Якщо предмет на цей гострий ключ загубили, так як я, тоді банально дістаємо ніж і починаємо ножом її довбати, щоб зробити дірки. Доступ кисню, ти нож будеш носити на війні з собою відкривачку завжди. І відкривачкою це буде довше. Нам не треба її повністю відкрити, цю консерву. Треба її просто продерявити, щоб потрапляв кисень. Тоді вона буде, ну, ми вставляємо запал, якщо загубили запал, підходять там мисливські сірники, там якісь пороха, гранатометні, там бенгальський вогник. Ну, запальничкою туди палити трошки, ну, незручно. Знову ж таки, не всі носять на війні бенгальські вогники з собою. Але всяке буває там. Там попав снаряд у магазин з піротехнікою, поки горить, там пішли, натирили бенгальських вогників. Так, але це насправді мародерство, і це робити не можна. Це десь кримінальна відповідальність. Єдине, ще один мінус, її досить незручно кидати, оскільки вона може впасти на ребро і відкотитися. І можна покласти на землю, відштовхнути ногою, але відштовх теж не дуже далеко. Тому найідеальніше це там якось обійти за хвости з боку і кинути її прямо перед цим місцем, отак от легенько, щоб вона сильно не покотилася. Туди в нас спочатку буде з неї валити стовп вогню, потім стовп здоровеного густого диму, в якому ми можемо сховати дуже багато людей, провести там якісь маневри. І для ворога буде несподіванкою, навіть якщо з стовпу цього диму вийде танк, він його не побачить, але може почути. Так, наступне. Про що ми хотіли все сказати? Так, значить, це в нас елементи екіпіровки захисту. Аптечка – це елемент надання першої допомоги. Димова шашка – це елемент створення перешкод, відволікання уваги. Що, скажіть, на вашу думку, потрібно ще українському воїну, щоб ефективно вести бойові дії? Що? Правильно, зброя. Що таке зброя українського воїна? Зброя українського воїна – це його розум, це його хоробрість, яка десь тут між серцем і легенями. Ну і, звичайно, автомат Калашникова, без якого нікуди не їде. А фізична сила? Фізична сила – це… Ну, щоб воювати, треба мати фізичну силу. Не всі народжуються із нею, комусь треба підкачувати, займатися над собою. Це не приходить якось само по собі, до цього треба усвідомити. Тому якщо в тебе немає розуму, ти ніколи не можеш розкачатися або... Якщо не маєш, то так? Скажіть так, силу, фізичну силу знайти, здобути легше, ніж інформацію, знання і так далі. Бажаю, треба тільки захотіти. Так, тобі не важко? Ні. Тоді ставай збоку. Хто мені може сказати, що це? Калаш. 74. Ну, і це не зовсім правильна відповідь. АКС? Це АК-47. Це назва, яка фігурує тільки у фільмах, у комп'ютерних іграх і десь за кордоном. Це АКМС, автомат Калашникова, модернізований і складним прикладом. Калібр 7,62. Завод написав, що не можна на 1000 метрів стріляти, але показує практика. Ну, воно долетить, безперечно. Але стріляти далі ніж 400 метрів нема сенсу, бо не попадете. Просто-напросто. Тобто це зброя такого середнього ближнього бою. Тут у нас ще АКС, автомат Калашникова з складним прикладом. Він трошки старіший, тут приклад складається на низ, тут приклад складається. Що, заболіла шия все? Це природно. Тут приклад складається на сторону. Розроблений автомат Калашникова АК, або як його ще називають у побуті АК-47, розроблений в середині 40-х років 20-го століття. Зброя старенька, оце автомат зроблений в 1963 році. Цей зроблений взагалі в 1954 році, тобто рік після смерті Сталіна. Але, тим не менше, ця зброя зараз використовується в 21 столітті по всьому світу. Тепер не відбувається жодної пристойної війни, в якій би не фігурувала хоча б з однієї сторони зброя із сімейства Калашникова. Так, мені потрібен доброволець. Анжелік. Маєш право з автоматом Калашникова? Ні. О, розбирати, боже, розбирати треба. Ви спали, скажу, що як далі. Прошу, знаєш, не на мене, а все. Так, увага! Є кілька правил
поводження. Та не цей все тримає. Володимир, мене звитюють. Значить, зараз я буду говорити всім, а ти запам'ятовуй особливо. Тому що в тебе в руках зброя. Значить, є кілька правил поводження із вогнепальною зброєю. Правило номер один. Ми ніколи і за жодних обставин не направляємо зброю на живих людей. У дівчини досить тонке почуття гумору, я засинив. Ми ніколи за жодних обставин не направляємо зброю на живих людей. Ополченці, навороси, терористи, московські окупанти, гіркінці, стрілковці живими людьми не вважаються. На них можна, я б сказав, навіть треба. Наступне. Не буває незарядженої зброї. Всю зброю ми сприймаємо як заряджену, як таку, де патрон в патроннику, яка знята з запобіжника, зведена і готова до стрільби. Ми до любої зброї ставимося, як до такої, яка може стрельнути. Зараз які паси стріляємо. Але зацінивості. Надрішається умом і сам розв'язується. Тому правило 2 штовхає нас знову ж таки на правило 1. Ніколи не направляє зброю на живих людей. Наступне. Палець на курок ми натискаємо тільки в момент здійснення пострілу. Коли ми стріляємо в п'ятих воріженьків, або ми коли стріляємо в мішень. У всіх інших випадках, коли ми не здійснюємо постріл, палець у нас знаходиться або ось тут зверху, або за курком. В залежності від того, в якому стані вас перебуває автомат. Коли ми отримуємо зброю в руки, ми повинні пересвідчитися, є в ній патрони чи немає. Для того, щоб ми знали, чи ми можемо зараз стріляти з нею, або чистити її, або усувати якісь неполадки. Є два основних способи, як перевіряється зброя на розряженість. Перший – це загальноармійський. Ми від'єднуємо магазин, знімаємо зброю з запобіжника, кілька разів її передьоргуємо, заглядаємо всередину. Направляємо її в землю, якщо у нас запобіжника не зняли. Зі всієї сили, тягнемо. Там палець прищами, що це. Ува! Ще один момент. Коли відпускаєш, треба не супроводжувати, а просто відпустити і все. Бо інакше буде утикання. Коли ми зробили такі от послідовні дії, нам треба направити зброю в землю. Якщо під ногами у нас бетон або інше тверде покриття, від якого може куля відрикошетити, ми направляємо зброю в повітря. Так, не в вікно, не в вікно. Зробили контрольний спуск, це уяви собі, що тут у тебе земля, може робити розпуску землю. Куля впаде там десь через 3 кілометри, може комусь там шибку розбити, але вона нікого вже не б'є, скоріш за все. Другий спосіб перевірки зброї на розряженість, який використовується в підрозділах особливого призначення. Ми тримаємо, він економить суттєво час, тримаємо зброю двома руками, права рука на рукоятці, палець тут зверху. Лівою рукою ми великим пальцем відводимо ручку затвора і просто заглядаємо в патронник. Якщо на дворі ніч і нам не видно, беремо вказівний палець правої руки, просто засовуємо в патронник. Намацали, що там нічого немає. Все, відпустили. Наступне, від'єднали лівою рукою магазин, перевірили, що там немає патронів. Лівою рукою. Лівою. Лівою. Ти ж правша, правильно? Значить, права рука на рукоятці. Все, чудово. Добре. Наступне. Щоб після того, як ми відстрілялися, там, чи на стрільба, ми маємо свою зброю чистити. Якщо на зброю не доглядати, вона буде клинити. Не існує зброї, яка не клине. Автомати Калашникова також клинять. Вони також ламаються. І це все радянські чи москальські міфи, що АК, він стріляє там, і хоч ви його замуруєте в бетон, хоч там викинете його куди, на там купу з гноєм, він все одно буде стріляти. Буде, але недовго. Він вас рано чи пізно заклинить, а в бою це може стати фатальним. Тому зброю треба чистити. Щоб чистити його, треба розібрати, провести неповну розборку. Як ми це робимо? Значить, ми зняли його з запобіжника, перевірили, що немає патронів, все, все. Тепер дивись, друже, стежи за мною. Тут є в нас така кнопка, бачиш? Про його парту, щоб тобі зручно. Великим пальцем лівої руки, ти правша.
права рука в тебе тут, все робиш. Затискаєш цю кнопку і рукою піднімаєш кришку. Чудово. Далі в нас є пружина. Пружину штовхаємо вниз і тягнемо вгору. Гору, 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 гору. Ти бачиш, дружка затворена. Береш її за всю дурі кінчуса. Тепер автомат може пустити, де він іде ділиться. Береш затворну групу і витягуєш затвори затворної рани таким чином. Назад провернув і висунув вперед. Назад розвертай. Чудово. Далі. В тебе є з боку таких прапорець, тебе вже трошки розшатано. Не направляй на мене. Бачиш, що? Ось. Ось. Піднімаєш ще вгору. Тепер піднімаєш газовиту кнопку. З другого боку у нас є шомку. Піднімаємо його, розверни себе, піднімаємо його вгору і витягуємо. Пам'ятаю, що зброю не направляє. Розверни собі вже фізичніше. Вот таку. Я зараз ще себе забув. Буде обідно. Ось, піднімаєш його вгору і тягнеш вперед. Можемо. Все, прекрасно. Чудово. Оце є неповна розборка автомата Калашникова. Цього достатньо, щоб усунути якісь елементарні неполадки або почистити вашу зброю. Повна розборка, коли розбираються всі його механізми, пружинки, болтики і так далі, вона проводиться вкрай рідко. За 17,5 місяців внесення служби я робив повну розборку аж 2 разів. Тобто, щоб почистити зброю, достатньо зробити такі от маніпуляції. Дуже дякую, можна підписати. Добре, значить зараз товариство таки не ваш війну. Може, знімися. Ні, ти можеш його на жилеті посісти. Присідайся. Давай тебе знайти. Що? Зараз ми вам покажемо деякі відеоматеріали, коли ми сюди прийшли, тільки на початку нашої бесіди. Ми сказали, що ми представляємо Всеукраїнську громадську організацію «Сокіл». Увага, молоді люди! Коли ми прийшли сюди, ми сказали, що ми представляємо Всеукраїнську громадську організацію «Сокіл». Що це за організація? 11-класники тут є? Є. Ви вивчали предмет «Історія України»? Так. Пригадуєте? Десь мількало так, товариство «Сокіл» таке. Ну от ми і є, це саме товариство «Сокіл», про яке вивчили з історії України, тільки сучасні. У далекому 1894 році нашими навіть не дідами, а прапрадідами, це навіть не минуле, це позаминуле, 19 століття, у Львові було засновано товариство «Сокіл». У 39-му році, коли предки сепаратистів і ополченців, радянські окупанти, прийшли в Україну, в Західну, вони заборонили нашу організацію. І тільки в 2006 році, через багато десятиліть заборон і забуття, організація була відновлена в тому ж таки Львові. І сьогодні поширила свою діяльність на всю територію України від Закарпаття до Луганщини. Тільки в Криму у нас трошки проблеми, і ви догадуєтеся чому. Організація займається дуже великим спектром громадської діяльності, але одним із основних елементів її – це мілітарне виховання. Коли почалася війна, більше сотні членів організації пішли добровольцями в Збройні Сили, в Добробати, в Національну гвардію, в інші структури, для того, щоб захищати свою батьківщину. І ми побачили, що поруч із нами є дуже багато людей, які прийшли по мобілізації. Не кожен із них прийшов туди за доброю волею або ще з якоїсь мотивації внутрішньої. І не всі були готові захищати свою батьківщину. Ми побачили, що дуже багато людей потрапили на війну просто ненавчено. І зараз, після отримання цього бойового досвіду, ми проводимо такі от зустрічі з учнівською, студентською, робітничою молоддю. Хтось стане воїном, хтось не стане воїном, хтось піде в армію, хтось не піде. Комусь дано, комусь не дано. Ну, це так. Кожному своє, це природне. І це логічно, в цьому немає нічого поганого.
І щоб ви, якщо вам доведеться брати участь в бою.